Цими днями в Мукачеві випав перший сніг. Здавалося б, радість, однак не для мешканців квартири 35 13-го будинку на Першотравневій набережній. Наслідки від його танення люди відчувають на собі сповна. Мокрі стіни, пліснява, відра посеред помешкання та вимушена відмова від використання електроносіїв. Такі умови проживання родини Орбан через протікання даху. Так, дивіться, що робиться. Як що, ну куди? Ви чуєте, що пліси у квартирі вони, нема воздуха, з чим дихати. Жінка зазначає, що на допомогу вже й не сподівається, адже всюди, куди не звертається, відмовки, а подеколи й відверте нахабство. Я в горисполком ходила, заяви писала, у 8-й кабінет, 74-й, уже перезвонювали з горисполкома. Ну і що, я казала, що проблеми, криша затікає, чим далі, тим хуже. А мені відповіли, для чого ви робили ремонт, якщо ви знаєте, що вас затопляє. Дах у цьому будинку, за словами пані Тетяни, востаннє ремонтували близько 15 років тому. І то не капітально, за декілька років він знову почав протікати. Однак, хоча б деякий час люди жили спокійно. Але останні місяці проживання серед постійної сирості стало нестерпним і небезпечним. На яному проводі в мене робить холодильник, стиралка, все, одінує розетки, що в одній кімнаті без світло. Не дай Бог, замкне щось і згорить квартира, куди себе обращати. Обращалася до депутата, просила його підніміться наверх, у нього часу немає. Він каже, через рік криша буде, а що мені ще рік чекати? І дійсно, хто допоможе пенсіонерам у випадку пожежі? І як потім довести, що їхньої вини тут нема? Замикання було, пішли іскри. Нас тепер все повиключено, це вже другий раз. Єдине, на що люди сподіваються, що наступного року дах все-таки відремонтують. Принаймні, так обіцяли у міській раді. Хоча як пережити цю зиму без електроенергії, а відповідно без тепла та світла, пенсіонери не знають.